Это история о маленьком мышонке, его друзьях и дальней дороге. Анастасія Романуха – переселенка із Донецька. Фонд професійного розвитку для жінки – майже друга домівка. Тут з'явилися нові знайомі, друзі та, що важливо, виразні перспективи на майбутнє. Анастасія – одна із тих, хто напряму зіткнувся із проблемою соціалізації переселенців у Кривому Розі, а тому радо зустрічає будь-яку можливість інтегруватися у місцеве суспільство. Одну із таких можливостей відкрив проєкт фонду «Ми різні, але рівні», впроваджений у нашому місті за підтримки програми розвитку ООН та уряду Японії. Сегодня наша организация организует такое мероприятие, как снятие социальных мультов, посвященным наиболее актуальным проблемам в Украине. Снимают эти мультики детки совместно со своими родителями. Это дети переселенцы и дети местного населения. Нінель Сидоренко – керівник творчої групи «Райдуга» і за сумісництвом автор сценарію мультфільму. Джерелом натхнення для неї послужили історії переселенців, які ті переповідають на зустрічах фонду. В цих історіях різні погляди на злободенну ситуацію в країні, таких різних, але рівних українців. Ми вирішили зробити такий дитячий мультик зі звірушками, вибрати їхні позиції такі, тобто або вони зберігають якийсь нейтралітет, або вони більш агресивно реагують, або вони все ж готові рухатися вперед. Білченя, черепаха, заєць, вовк та мишеня – ось діючі персонажі мультфільму «Дорога». Історія проста. Звірята, хто охоче, а хто не дуже, покидають свою домівку, палаючий ліс. Більшість персонажів задається шекспірівським питанням «бути чи не бути», тобто чи варто взагалі покидати насиджене місце у пошуках змін. Та врешті герої знаходять спільну мову і разом долають усі негаразди. Хеппі-ендом закінчується і мультфільм від мульті «Бобл Продакшн». Ця історія ілюструє життєві шляхи двох братів, які вирішили шукати нової долі в різних куточках країни і також зіткнулися із певними перепонами соціального характеру. Назва мультфільму промовиста – «Брати українці». Над мультфільмами обидві творчі групи працювали завзято. Виробничий процес проходив по-аматорськи та у певному сенсі на вищому рівні. Покадрово розписаний сценарій, старанно виліплені з пластиліну та намальовані олівцями герої, тут же зйомка, озвучка та монтаж. Загалом основної мети, а це соціальна згуртованість завдяки спільній справі, досягнуто. Проведение вот такой вот формы инновационной работы, как создание социально-анимационных роликов на важные темы дружбы, взаимопонимания, сплоченности, они как раз дают возможность интегрировать новых граждан громади Кривого Рога как раз в эту громаду. Подивитися анімаційні історії з глибоким змістом можна буде в інтернет-просторі. Мультфільми поширюватимуть через соціальні мережі.